С 21 ноября прошлого года мы работаем в качестве учреждения, которое является базовым для оказания помощи военнослужащим Нацгвардии, вооруженных сил и батальонов, которые работают в секторе М. Выполнено 538 операций, из них 130 операций, это при огнестрельных ранениях и осколочных ранениях. За прошлый год цифра по оперативным вмешательствам значительно выше, потому что... Пишається вам вся країна. Ми вас любимо, бажаємо вам здоров'я, щоб все-все у вас було гаразд в вашому житті. І наступне покоління брало з вас приклад в своєму житті, як треба любити свою вітчизну, як треба її захищати. І я вірю в вас всіх, вірю в нашу Україну, і вірю, що і правда з нами, і Бог з нами, і перемога буде за нами обов'язково. І слава Україні! Знаєш, що готова?